Навіть серед барачників синьобарачна вулиця, що відходила перпендикуляром до Червоноармійської, називалася єврейською і цілком невипадково. На ній жили дружини рабинів і канторів, чий шлях перервався в Бабиному Яру, або в братських могилах останніх українських містечок. Тут знали й обожнювали кабалу. Тут говорили винятково на ідиш, навіть у часи скрупульозних партійних перевірок. А такі перевірки в ті часи йшли повсякчасно. Залишається додати, що чоловіків на цій вуличці із 6-7 синіх бараків було небагато, їх з'їв сумнозвісний Яр. Та саме сюди стара Есфір приходила щоп'ятниці справляти шабат шалом і перегукуватися по іменах з усе ще живими і непохованими. Тут її імене, Шейгіца, приймали і розуміли. Циля, Шейгіц знайшов дзеркало Соломона. Ні, у будинок це дзеркало притяг Наум з Хазерте Білошицьким, але від цього не легше. А раптом хлопчик довідається все і піде до кінця. Так тобі його відшептати. А як же? Розмова йшла на цивільній. Циля, ти не пам'ятаєш, як це робив Рувим? Барух Адонай Елохейнум Господь Всевишній Авраама і Якова відведи від Шейгіца Мишка. Михайло, це значить Моїша. Напасти дзеркала царя Соломона і продовж роки його як усякого, народженого в сорочці. Фіра, він дійсно народився в сорочці. Святий щирий Бге, плацента вийшла з ним і на ньому. 10 бабусь у білих хусточках зустрічають царицю суботу, а маленький Шейгіц стрибає під бараком у класики зі своєю ровесницею Кларою. У неї порок дуже доброго серця, бабуле, а порок серця – це страшно, не страшніше за дзеркало Соломона. Клара говорить, що ця дівчинка ніколи не родить. А скільки їй років? 6. У 6 років дівчатка не родять. Повторюй за мною. Барух Адонай Елохейнум. Це допоможе Кларі. Це допоможе тобі, Ятеле, віднайти чудо. А де воно, чудо? У дзеркалі Соломона. Будь з ним терпиміше. Це ж як, не ображай дзеркало дією. Не малюй на ньому гидот, повчає мене моя мати. Не малюй на ньому моєю циганською помадою. Строго додає випущена на цей час з темного прикомірка і дочка. Клара на прощання посміхається. У наступний шабат шалом ми вже присутні на її похороні. Шабат шалом, я завжди буду з тобою, говорить мені ця дивна дівчинка на прощання. Через 10 років таку ж єврейську дівчинку з таким же ім'ям Клара врятує від такого ж пороку серця відомий радянський кардіолог-хірург Микола Михайлович Амосов, і вона посміхнеться йому в новий шабат шалом. Шабат шалом. У червоному бараку домочадці нас точно заждалися. Ми несемо непомірно важке питне цебро з найчистішою живою водою. Бабуся Фіра настійно повчає. У цього дзеркала є своя особлива таємниця. Воно складається з луски звіра. Звір отой невідомий і жадібний. Таке сухе і плоске лускате щось не може бути звіром. Так ти його бачив? Так, не дай йому випити себе. Нехай воно п'є наші криваві сльози. А хто пролив наші сльози? Фараони, Амман, Гітлер. А хто їх зцілить? Час. А хто ми в часі? Люди. Ну маню. Що, Єво? Люди, сволоти. Це так, про усякий випадок, у тихе околишнє надвечір'я вилітають звуки і пуки. Час перетравлювати щось середнє між обідом і вечерею. Тому що справжніх обідів без присутності домочадців улаштовувати нікому, усі в справах на худий живіт, а переїдати ввечері – шкідливо. І дочка прокльовується з надвору з підозрілою багряністю на шиці. Напевно, Джмілю жалив, запитує дідусю своєї дочки шестикласниці. Я уявляю, як величезний Джміль запросто влітає в дзеркало екс-казеного трюмо і дзищить волохато. Не я, не він. Погоджується з волохатим матросом дзеркало. Це Алик її так причащав до деяких тонкощів статевого виховання. Бабуся Єва вже розпоряджається. Науме, оцет, воду, вафельний рушник і йод. Ні, йоду не треба. Давай носи сюди свого фронтового ременя. Мамо, він сам мене так покусав. Мерзотниця. Єво, не кричи. Тимо, була не краща. Але тоді, мамо, була перша п'ятирічка.
А зараз у нас перша семирічка. Ви б ще згадали про царя Соломона. Ненько, чесне піонерське, я більше не буду. Тримай її, Науме. Тримай цю мерзотницю. Чесне піонерське. Не виривайся, дурепо. Примочку прикладу. Мамо, не торкай сестру. А як вона завтра в школу піде? Що люди скажуть? Що люди скажуть? Що будуть балакати? На кожну ротину не накинеш хустину. Швайк, Єво, нехай буде ніч.